У під'їзді будинку встановили LED-лампи, у квартирі вже нові LED-світильники також. І додатково ще, як би це банально не звучало, намагаємось зайвий раз не відмикати холодильник, тому що це також електровитратні такі от речі. Так, вже декілька років заощаджує електроенергію дніпрянин Кирило. Робити це почав, аби не створювати додаткового навантаження на мережу. Тож, каже, нині до прохання економити електроенергію поставився з розумінням. Зайвий раз, по-перше, не вмикаємо світло, користуємось електроприладами заощадливо, декілька одразу потужних електроприладів, не вмикаємо, наприклад, електрочайник або пральна машина. Також наразі не включаємо електроопалення, ще й відтерміновуємо цей процес, тому що це і затратно, вартість електроенергії, і загалом, щоб не посилювати на електромережу вплив. У обласній військовій адміністрації зазначають, найбільше навантаження на мережі припадає на період з 8 до 11 ранку та з 17 до 23. У цей час радять обмежити використання електроприладів, не вмикати кілька електроприладів одночасно, увімкнути режим збереження енергії на гаджетах та тримати повними портативні зарядні пристрої, вимикати світло, коли виходите з приміщення, та встановити енергоощадні лампи. За можливості відмовлятися закликають і від вуличного освітлення. Міста, територіальні громади в нічний час доби відключають світла на вулицях. Підприємці поставилися з порозумінням для цього питання і відключають свої вивіски, банери, реклами в нічний час для того, щоб економити, заощаджувати електроенергію. Після ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі Дніпропетровщина зменшила споживання електроенергії на 10%. Аби уникнути планових відключень, зазначають у ОВА, потрібно заощаджувати 25% електроенергії щодня. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.